Після уроку біології, на якому дітям пояснили важливість пернатих, восьмикласники розповідають, чому потрібно піклуватися про птахів. По-перше, це потрібно зберігати природу. Якщо буде, на мою думку, якщо буде чистіша природа, то птахам для птахів буде набагато краще. Ти дотримуєшся, твої друзі дотримуються цих правил? Я вважаю, що так. Після теоретичної частини школярі ліцею на практиці показують, що вони зробили для довкілля. Діти вішають шпаківні. Не секрет, що шпаки для своїх гніздівель обирають дупла. Але так як на сьогодні немає місця для природних гніздів, школа виконує допоміжну функцію, наше лісництво виконує функцію допомоги птахам. І кожного року ми виготовляємо шпаківні. Вже більше 10 років навчальний заклад співпрацює з фахівцями Чалівського лісництва Полтавського лісгоспу. Тут функціонує шкільне лісництво. Вишуємо гнізда для плаваючих птиць в лісі, на озерах, також на болотах. Зараз приходить час, вишуємо шпаківні гнізда для птиць, які пролітають. Також висаджують вони лісові культури. Це цікаво насамперед дітям, запевняє директор ліцею, оскільки заклад знаходиться в сільській місцевості. У нас тут є і акваторія, річки Свинківка, річки Колумак, досить цікава така природа, як і болотиста місцевість, так і на популяції бобрів живуть. Ну, тобто цікава така, цікавий куточок природи. На цій плантації школярі підсаджують сосни, які минулого року не прийнялися. Посадковим матеріалом їх забезпечило Чалівське лісництво. Саджають за допомогою спеціального пристрою – меча Колосова. Дмитро демонструє – нічого складного в цьому немає. Зручний і простий пристрій. Ми викопуємо невеличку яму, всаджуємо наше дерево. Отак от. І все. Це все, що від нас потребується. Наше майбутнє, наші діти повинні бути жити такою природою, яку ви зараз бачите, і вона дійсно неймовірна. Тому я гадаю, що це справа, наче, мабуть, навіть не справа, а наш обов'язок дійсно такий чесний і вірний.